Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ОТВ об'єктивно про найголовніші події регіону понеділка, 18 листопада. Сьогодні у випуску. Інвестувати в Сумщину – регіон з майбутнім. В дипломатичній академії Міністерства закордонних справ презентували потенціал регіону. Медики обласного центру готуються зустріти грип та гострі респіраторні захворювання. На Сумщині міліціонери затримали зловмисників, які підозрюються в розбійному нападі на ювелірний магазин Харкова. Інвестувати у Сумщину – регіон з майбутнім. Представників понад 50 дипломатичних місій, посольств, іноземних торгово-промислових палат та керівників підприємств переконував у цьому губернатор Юрій Чмирь. На міжнародній презентації інвестиційного потенціалу Сумщини в дипломатичній академії Міністерства закордонних справ була підписана угода про участь області у державних інвестиційних проєктах за програмою «Відкритий світ». Поважне представництво, цікаві пропозиції та вже реалізовані успішні проекти. В центрі уваги – Сумщина. І це не випадковість. За словами міністра закордонних справ Леоніда Кожари, регіон, що з травня перебуває під патронатом міністерства, динамічно розвивається і входить в трійку кращих в державі за темпами залучення інвестицій. Сумщина сьогодні – динамічний і перспективний регіон з високо розвинутою економікою. Бачу в цьому і заслугу керівництва Сумської області, яке докладає багато зусиль для створення максимально сприятливих умов для іноземних інвесторів. Ми також готові підтримати і всі ініціативи сумської влади, спрямовані на розширення міжнародного співробітництва. Вже успішно реалізовані, а також нові проекти зібранню презентує губернатор Сумщини Юрій Чмирь. Агробізнес, медицина і спорт, промисловість, галузь освіти і туристична діяльність. Регіон, говорить його очільник, відкритий для співпраці та готовий запропонувати найкращі умови для роботи завдяки системі єдиного інвестиційного вікна, яка вже довела свою ефективність. Тривалість таких проєктів раніше було 2,5 роки, сьогодні менше 1 року. Далі, змогли з обласною радою 2 з копійками тисячі різних нормативних актів бюрократичних було скасовано. Для нас сьогодні є важливими аспекти – це інноваційність, конкурентоздатність та відкритість. Ці вимоги взаємодії з бізнесом і владою ми переконливо виконуємо. На Сумщині ми можемо дати вам сприятливі умови, зрозумілі умови, і ви швидко отримаєте додаткові прибутки. Слова губернатора підтверджують і ті, хто вже працює на Сумщині. Інвестори говорять, це регіон з колосальним потенціалом, тому вони готові і надалі вкладати кошти в розвиток своїх підприємств, а отже і територію в цілому. Для бізнесу дуже важливо, щоб все було просто. Вот мне очень просто работать и, извините, даже общаться с губернатором. Мне не нужно записываться на прием. Так должно быть. В следующем году у нас зайдет еще одно предприятие, по секрету опять скажу, по производству упаковки для детского питания. Співпраця з керівництвом області дуже якісна. Дуже багато тому прикладів. Ми 2 роки тому назад побудували новий завод. Фактично за 1 рік без жодних затримок, без жодних проблем. Ми продовжуємо інвестувати і на сьогоднішній момент маємо в оптимістичному сценарії ми подвоюємо рівень інвестицій наступного року. Відзначив діловий підхід обласної влади до створення комфортного інвестиційного клімату та високу динаміку залучення в регіон іноземного капіталу директор Європейського банку реконструкції і розвитку. Шефке Анджунер підкреслив, банк завжди підтримуватиме проекти, що реалізовуватимуться в регіоні. Я відвідував Суми і мав змогу познайомитись з можливостями регіону. Я вражений. Діяльність обласної адміністрації з їх прагматизмом забезпечує високий рівень комфорту для бізнесу. Там не йде мова про корупцію чи перепони. Я хотів би бачити і інші регіони такими. Регіон з майбутнім та перспективами. Впевнені в цьому і представники торгово-промислових палат. В этой області цінять время, сокращають время на реалізацію проєктів, на различные регулюючі акти і так далі. Все это вселяет уверенность в том, что у Сумской области есть большое действительное будущее. В рамках презентації вже чинні та потенційні інвестори обговорили можливості подальшого співробітництва в реалізації таких проєктів, як індустріальний парк «Свема», інфраструктурний проєкт «Експланада», переробка сільгоспродукції, соціальні проєкти розвитку дитячо-юнацького футболу та регіонального центру зимових видів спорту. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Майже 6 мільйонів гривень заборгувала держава Сумському центру зайнятості. Безробітні вже 4 місяці не отримують фінансової допомоги. Затримують зарплату і працівникам центру.
За словами Миколи Кухтика, і без того напружену ситуацію підігріла інформація у ЗМІ. Нібито управління Держказначейства виплатило за приписом прокуратури близько 5 мільйонів гривень центру зайнятості. Микола Кухтик переконує, ця інформація не відповідає дійсності. Ситуація сьогоднішня така. Виплати заборгованості складають 5,9 мільйонів. 5 мільйонів – це заборгованість по виплаті допомоги по безробіттю за серпень, вересень, жовтень, листопад. Не виплачена дотація за вересень, серпень. Не виплачена заробітна плата працівникам за вересень. Тому ситуація така. І гнів і обурення мешканців не було, як кажуть, майже. За останні два тижні кількість безробітних у Сумах зменшилася. За інформацією Центру зайнятості, на обліку знаходяться 2,5 тисячі мешканців міста. Медики обласного центру готуються зустріти грип та гострі респіраторні захворювання. Про це повідомила керівник міського відділу охорони здоров'я. За її словами, лікувальні заклади мають необхідну кількість медикаментів, а лікарі готуються працювати у вихідні дні. Епідеміологічний поріг поки не перевищений, але очікується 3 штами грипу, а також сплеск гострих респіраторних захворювань. У зв'язку з цим медики готуються до посиленого режиму роботи. Основна госпітальна база для хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип визначена для дорослого населення – інфекційне відділення комунальної установи 4-та міська лікарня, для дитячого населення – інфекційне відділення комунальної установи Сумської міської дитячої клінічної лікарні. Додатково визначено місця для госпіталізації вагітних жінок, хворих на грип чи гострі респіраторні захворювання. Це пологовий будинок номер 1 та обласний перинатальний центр. На території Сумщини міліціонери затримали зловмисників, які підозрюються в розбійному нападі на один з ювелірних магазинів Харкова. Спецоперацію проводили бійці підрозділу «Беркут». 12 листопада група чоловіків у масках та зі зброєю в руках увірвалася до ювелірного магазину Харкова, де поранила охоронця. Коли на місце прибули міліціонери, у перестрілці було поранено ще й правоохоронця. Затримати вдалося лише одного нападника, інші втекли з награбованим. Особлива увага приділялася силам, які межують із населеними пунктами Російської Федерації. В результаті вжитих оперативних заходів та отриманої інформації, ними було встановлено, що вони переховуються в одному з таких прикордонних сіл Краснопільського району. Поява спецпризначенців була для двох зловмисників повною несподіванкою. Вони намагалися чинити опір, але марно. У нас з собою вжили маски, кепки. Ми під'їхали на машині, машину кинули за двором, за гаражами. Вийшли з машини, пішли к магазину, одягли маски, зайшли в магазин. Андрій почав кричати всі на пол. Охранник начал в него стрелять, он начал отстреливаться. Охранник вибіжав з магазину, а я начал стрелять по окнам. Невдовзі обох затриманих доправлять до Харкова, де відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області АТВ. Чергове фіаско футбольних клубів Сумщини у першій лізі. ПФК «Суми» та Охтирський «Нафтовик» синхронно програли у 19-му турі першості на домашніх стадіонах. Сумчани вдома приймали беззаперечно лідера першості та головного фаворита на підвищення у класі – Донецький «Олімпік». І дати бій лідеру містянам вдалося, однак перемога вже 12-та у нинішній першості поїхала до гірницької столиці України. Перший тайм завершився з нулями на табло, в самому дебюті тайму другого «Олімпік» забив, як виявилося, єдиний переможний гол. Тож мінімальна вже 7-ма у нинішньому сезоні поразка Сум. Охтирський «Нафтовик» також вдома екзаменував тернопільську «Ниву». Як виявилося, після фінального свистка іспит «Нафтовики» провалили. Перший тайм завершився за мінімальної переваги гостей. На старті тайму другого охтирчани зусиллями Олега Єрмака, який реалізував 11-метровий, рахунок зрівняли. Проте через 15 хвилин «Нива» відповіла тією ж картою. Реалізувавши пенальті, тернопільчани таким чином встановили остаточний рахунок 1-2. Чергова сенсаційна поразка «Нафтовика». Після 19 зіграних турів сумчани втратили 2 позиції і тепер із 26 очками ділять 7-8 сходинку з кіровоградською зіркою. «Нафтовик», маючи в активі 29 очок, зберіг за собою 4-ту сходинку турнірки.
Перемогою російської електросталі завершився дитячий міжнародний турнір «Сумська осінь». Цьогоріч у змаганнях взяли участь 2 юнацьких та 8 дівочих команд з Росії, України та Білорусі. Від самого початку турніру вони були у лідерах. Хокеїстки «Електросталі» не дозволили себе обігнати і у фіналі. Там їм протистояла інша російська команда з Нижнього Новгороду. Російське дербі виявилося не лише емоційним, а й результативним. Лише протягом першого тайму гравці обмінялися 4 забитими м'ячами. Відчувалося, що перемога у турнірі має принципове значення для обох команд. Віддали всю ініціативу, віддали взагалі все. В чому діло? Ну, устала ти, як ти не знаєш? Устала? Скажи, я устала. А чого не виходить? Ну, що виходить? Все виходить, у тебе нормально. Настанови тренера даром не пройшли. Бомбардир червоних Ліза Тєріхова на її рахунку хет-трік влаштовує у штрафній суперниць справжній переполох, що позначається голами на табло. Поновити статус-кво гравцям Нижнього Новгороду так і не вдається. Я забила 3 гола. Ну, було дуже трудно, як... Мы играли все вместе. Но это очень была трудная игра. Очень рады. Мы доказали то, что мы сильнее. То, что мы достойны первого места. Каждая игра была как последний бой. И особенно финал, он всегда труден. Турнир, конечно же, поучителен очень. Мы друг у друга учимся. Конечно же, я сегодня очень довольна, что моя команда выполнила всю мою установку. Отже, перші 2 сходинки турнірної таблиці поділили між собою росіянки. Не залишилися без нагород і господарі турніру. Гравці сумчаночки – бронзові призери змагань. Ми зайняли 3 місце, але при цьому ми не розстроїлися. Ми побачили наших суперників, з якими ми дружимо – Полтаву, Електросталь. В общем, впечатлення у мене хороше. Отримувати гарні емоції від дружнього спілкування та безкомпромісної боротьби для сумчан – добра традиція. Міжнародний дитячий турнір «Сумська осінь» збирає юних хокеїстів вже в 12-те. Радует то, что команд становится все больше. То есть турнир постоянно растет, расширяет географию. В этом году приехали команды из Беларуси, из России, помимо также наших гостей из Полтавы, частых гостей турнира. И уже 2 команды у нас есть мальчиков. У планах на наступний рік – збільшити кількість чоловічих команд. Тоді, кажуть організатори, турнір обіцяє стати ще видовищнішим. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Вже за мить для вас прогноз погоди.